Наступальна операція російських окупантів на Запоріжжі закінчилася провалом. Це зведення Інституту вивчення війни. А вам на безпосередньо на місці події слово для того, щоб розказати детальніше, що відбувалося протягом останніх днів. Ну і чи дійсно праві у своїх висновках в Інституті вивчення війни? Ну, наступальна операція не те, що провалом закінчилася. Вона закінчилася тим, що у них купа трьохсотих. Їм доводиться завозити нові пачки лікарів з Росії, не тільки військових, а й цивільних. Зараз в Росії навіть вже там ледь не оголошення на стовбі клеють, запрошують медичних працівників на тимчасово окуповані території Запорізької області. Росіяни спробували атакувати на певних ділянках фронту. Тактика така: спочатку розвідка дронами. Дронів у них до біса реально багато. Потім накривають ртой, потім йде один-два взвода в атаку при підтримці броньованої техніки. Це на тих ділянках, де наші хлопці Легіону Свободи стоять. Ну і відповідно, якби от так от, ну, наші їм дали по зубам, добряче відкинули. Єдине, що росіяни стали зараз активніше за попередні періоди використовувати бойову авіацію, зокрема штурмовики Су-25, грач в простонароді називається. Вони їх зараз використовують, в тому числі для нанесення авіаударів по низці громад Запорізької області. Тут, власне, інформація була від нашого генштабу, що та вони почали активніше використовувати авіацію, але і падати ця авіація в результаті збиття теж почала активніше. Тільки за минулу добу 9 бойових машин було знищено. Це 7 гвинтокрилів, К-52 ударних і 2, власне, сушки. Тобто, я так розумію, вони ва-банк ідуть, якщо використовують авіацію, зважаючи на те, що її досить ефективно збивають наші ЗСУ. Та у них мета знищити, випалити українську землю. Тому вони використовують все, що рухається, літає, бігає, їздить, стрибає, аби тільки нанести максимальні ураження. Ось подивіться, вони б'ють по цивільній інфраструктурі, вони руйнують домівки. Знаєте, у мене одно врізалося в пам'ять. Були ми в одному населеному пункті, який постійно знаходиться під обстрілом росіян. От ми їдемо по дорозі, там заїхали, да? Стоїть бабця біля свого будинку, стара така хата, білена, і бабця стоїть і просто відколупує шматки стіни, яка ввалилася після чергового обстрілу касетними боєприпасами цього будинку. Просто вона стоїть собі і так просто збирає оці уламки. От вам ті, з ким воює російська армія реально на території Запорізької області. Ворожий контингент, хто це? Це регулярна російська армія, це вагнерівці, це якісь, може, рештки якихось кадирівців там, це мобілізовані. Виходячи з їхньої поведінки, що можете про них сказати? Значить, Легіон Свободи вагнерівців поки не зафіксували на території Запорізької області. Є найманці з Республік Північного Кавказу. Буквально, здається, десь, може, місяць тому чи три тижні ми в вашому ефірі казали, що ми зафіксували, тут був командир банди «П'ятнашка». Це банда, яка воює на Донбасі з 2014 року, її кістяк складають найманці з невизнаної Абхазії. До речі, на тому тижні з цієї невизнаної Абхазії через сухопутний коридор Ростов-Сімферополь на територію Запорізької області завезли так званий гуманітарний вантаж, але дуже ми сумніваємося, що насправді сепаратисти абхазькі сепаратистам українським завезли якісь гуманітарні подарунки. Здебільшого це кадрові російські військові, 58-ма загальновійськова армія. Кадирівці є, вони виконують свої завдання, є буряти. Ну, якби були ДНРівці злі, свирепі, займалися мародерством, терором проти місцевого населення під гаслом
вы нас бомбили, теперь мы пришли. Ну, короче, полный бред, параноидальный, вся оця ахінея їхня пропагандистська, яку вбивали 8 років в голову їхні. Ще, пане Костянтине, ми тут говорили з Юрієм Луценком зі східного напрямку. Він, зокрема, сказав нам, що там вже спостерігається певна паритетність в артилерії, чого не було, очевидно, раніше, коли вона була, перевага Росії була в рази. Так от тепер вже каже один до одного, як з артилерійською інтенсивністю на запорізькому напрямку? Ну, росіяни валять і валять. І валять вони по принципу, валюємо все, що-небудь де прилетить. І, зокрема, там, от, скажімо так, перехоплення є у нас розмов певних російських горе-солдатів. Людина реально, він щиро не розуміє, у нього розгубленість. Він каже, що ми ж прийшли освобождати цих людей. Росія їм стільки допомагає, а в ответ ніякої благодарності. Ну, це може казати тільки абсолютно кончена людина, яка просто поливає гарматним артилерійським вогнем мирні запорізькі села і дивується, чому його ніхто там квітами не зустрічає. Ну, це повна деградація російської так званої Второї армії міра, чи як вона там себе називає. Тобто за 11 місяців вони так і не зрозуміли, а було роблять вигляд, що не зрозуміли, що їх тут дуже не чекають. Він щиро цього не розуміє. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, от ви, власне, почали трохи говорити про людей, які там, які під всім цим вогнем продовжують перебувати. Що можете ще розповісти про, власне, цивільних, які все ще залишаються там, фактично, під постійним вогнем? Чим вони керуються? Чому не їдуть? Ну, чи вдалося вам з ними поговорити? Ну, дивіться, я так по пам'яті можу сказати, у кожного своя мотивація. Був у нас випадок, попросили, скажімо так, відвести ліки в одну з громад, яка перебуває в зоні бойових дій, бабуся одні. Ми запитали, чому бабуся не може виїхати. Нам сказали, та на огородні може бросити. Хтось боїться втратити майно. Ну, у кожного своя мотивація, тут якби за всіх не відповісти. Те, що людям там реально нестерпно жити, це правда, тому що росіяни під нуль стерли житлово-комунальну сферу, немає нормального, ну, стабільного водопостачання, енергопостачання, газопостачання. Вони ж от навіть коли в останній раз ракетами обстріляли громади Запорізького району, вони ж там осколками посікли газопровід, там наші комунальники швидко все відновили. Якби, ну, ситуація така собі, звісно, складна стосовно, і продовжують вони терор проти людей, продовжують депортацію. Сьогодні чергове цивільного жителя депортували за межі тимчасово окупованої росіянами території, проводять облави в тих чи інших громадах, шукають партизанів, якби, ну, така наразі ситуація. Ну і, звісно, я передусім у кожного представника різних підрозділів запитую, які першочергові потреби зараз, зокрема, у Легіону Свободи, куди спрямувати зусилля волонтерам, на яких позиціях сфокусуватися? Наразі наші дівчата, волонтери, це Люда Байло, Оля Альберт, Христина Равлюк, ми збирають на дрони «Мавіки». В Фейсбуці заходьте, Легіон Свободи, є сторінка, повний розклад, що, де, які потреби, куди донатити, прозвітуємо за кожну гривню донату. Все розуміємо, якщо у кого немає можливості, то лайк, репост, коментарі, будь ласка, все вітається. Кожен може допомогти, як він, які, ну, зважаючи на те, які у нього є можливості.
Знаєте, я, до речі, стосовно допомоги хотів розповісти. От є такий в Запоріжжі людина, він ходить, збирає пляшки, макулатуру, здається все, а гроші відправляє на допомогу ЗСУ, тому що ну, немає в нього можливості підтримати. Тому я ж кажу, кожен у міру своїх можливостей, ну це не зазорна, не позорна. Людина реально працює на українську перемогу. Це вчергове засвідчує незламність запорізького характеру, незламність запорізько-українського характеру. Ну і ще, пане Костянтине, про допомогу наших партнерів західних. Річ у тому, що от буквально надвечір сьогоднішнього дня надійшла інформація, що завтра офіційно вже повідомлення Бундестаг голосуватиме за те, щоб дозволити власне постачати в Україну танки «Леопард» німецькі, і Німеччина нарешті визначиться, дає вона на це дозвіл чи не дає. Як людина з передової, наскільки це важливо, власне, от саме танкова компонента? Ви, напевно, скажете, це ну переконливіше, ніж будь-хто інший. Легіон Свободи вітає кожне рішення західних партнерів про передачу нам зброї. Як би там хто не потякав, що там є ті чи інші перешкоди, ми чудово розуміємо, люди адекватні, що це доволі такий складний процес, є багато різних аспектів, але те, що зброя надходить, це дуже великий плюс. І те, що західні партнери приймають і на лікування наших хлопців, і на навчання, і допомагають, тому їм за це величезна подяка. Тому, якби, але знову ж таки, ми повинні розуміти, і ми в ефірі 5 каналу казали, що техніка – це просто железка на колесах. Вона – грізна сила, смертоносна проти русні лише в умілих руках українських танкістів, артилеристів, гранатометників. Я бачив хлопця, до речі, наш боєць Легіону Свободи, який з джавеліна так навчився стріляти, що навіть натовські експерти диву давалися і за голову хапалися, вони навіть не знали, що з нього можна так стріляти. І мій побратим Юрко Саратюк з 5-го штурмового полку теж розповідав, як він навчився стріляти з автоматичного гранатомету, що навіть розробник того гранатомету не додумався до того. Так що, а я ж кажу, західна зброя, вмілі українські воїни, і це запорука нашої перемоги над російським ворогом.